Банда піратів, корабель-привид, текст Жюльєт Парашині-Дені та Олівера Дюпена, розділ 4. Привид. «Агоу, хлопці, мерщій сюди!» Віллі і Томас рушили на голос Марії, витягнувши руки, щоб не вдаритись об закидані трюмом бочкою. «Я намацала тут ще один люк», – відповіла Марія. «То швидко всі нагору», – вигукнув Віллі. «Не можна залишатися тут ані хвилини», – Марі присунула впритул до люка. «Він дуже важкий, я не можу його підняти». Її старший брат приєднався до неї, він був найміцніший у команді. «Один, два, три!» – люк із гуркотом відчинився. Діти зрозуміли, що поверх люка лежав килим. Тому то Марі не вдавалося відкрити люк. Дівчина висунула голову і роззирнулася довкола. «Ми в каюті капітана!» – гукнула вона. Приміщення було занурене і в напівтемряву. У старому ліхтарі блимав вогник, тіні від меблів відбивалися на сірих стінах, нагадуючи привидів. Холодний вітер свистів у шпарини у віконцях. Незважаючи на зловісну атмосферу, трійця обережно вибралась з трюму і заходилася вивчати каюту. Діти зазирали в усі кутки, не сміючи доторкнутися до будь-чого, боючись побачити привида, що як він кинеться на них із темряви. Раптом Віллі побачив розкладені на столі великі мапи. Він запалив свічку. «Вони дуже старі!» – зауважив хлопець. «Ці мапи були намальовані за тих часів, коли ще не всі країни світу були відкриті. Це не Америка!» Раптом зовні знову пролунало виття. Діти заціпеніли, жаху посередині кімнати, туплячись один на одного і прислухаючись. «Дайте швидко знайдемо цей клятий компас і вшиваємося звідси!» – вигукнув Томас. Він глипнув у вікно у задній частині каюти і до свого полегшення побачив, що туман потрохи зникає. Хлопець навіть помітив шматочок неба. Тим часом Марі висунула шухляду зі столу та знайшла те, що вони шукали – компас. «Чудово, хлопці! Нарешті ми можемо шукати, вирушати далі. Хочу тобі нагадати, що двері каюти зачинені», – промовив Віллі. Тієї ж миті заскриготів ключ, вставлений у замок шпарину. Діти злякано відступили на крок. Марі схопилась за свою дерев'яну шаблю. Томас закричав. «Це привид!» Двері відчинилися, і знов пролунало моторошне виття. Потім виник силует, як вони й сподівались, білого кольору. Слідом загуркотів ланцюг. Томас і Віллі застигли з переляку, неспроможні навіть гукати на допомогу. Марі хоч і злякалася, але міцно стиснула руків'я своєї шаблі, готуючись до бою. Увійшовши, привид звернувся до них якимось дивним голосом, напівдитячим. Напівдорослим. «Ви перебуваєте на кораблі привиді Гектора Жорстокого! Забирайтеся звідси!» Вимахуючи руками, привид незграбно просувався вперед, рухаючись до дітей, і раптом сталося диво. Він несподівано спіткнувся, зачепився і гепнувся на підлогу каюти. Троє друзів не знали, кричати їм із переляку, бігти стрімголов з корабля чи реготати. Марія подивилася на своїх товаришів. «Ви коли-небудь бачили, щоб привиди падали на землю?» Дівчинка повільно наблизилась. Кінчиком шаблі вона підчепила простирадло, яке валялось на підлозі, і виявила під ним дитину. Маленький хлопчик розплющив великі перелякані очі. «Кляті кайдани!» – вигукнув він, звільняючись від ланцюгів, які тяглись за ним, не дозволяючи рухатись. Нарешті він підвівся і несподівано заволав. «Не чіпайте мене! Візьміть усе, що хочете!»